У цьому відео ми покажемо вам, як провладна пропаганда, використовуючи заздалегідь підготовлених людей, маніпулює суспільною думкою. Підміна понять, перекручування фактів, психологічні прийоми та банальна відверта брехня. Ще не повний список інструментів, якими телебачення, заангажовані блогери та YouTube дурять українців. На прикладі звинувачень до командира батальйону «Донбас» та відеосюжету каналу «Сьогодні» ми покажемо вам, як це працює. Ми були 100 з лишнім кілометрів от Іловайську. Може, туди хтось і мав заходити. Але ми були, стояли в Курахово, працювали по Мар'їнці, по Донецьку. Однозначно не ми. Приїжджає Семен Семенченко, тоді ще Костя Грішин з Дніпра, і говорить, все відміняється на Іловайськ. Суточний пайок з собою взяти. Задача – освободити Іловайськ і, значить, розстріляти пам'ятник Леніну з гранатомета. Володимир Бабенко, позивний «Фагот», уродженець Білої Церкви. В минулому – підприємець. Під час виходу з Іловайського котла здався у полон. І приказав сложити оружие і здатися в плен. Ми були в плену спочатку лунських десантників. Проте був відпущений сепаратистами через кілька днів. Я позвонив домой, боявся, що отець визвав трубку, взяла сестра. Я сказав, що я в плену. Непонятно, як після цього можна претендувати на какие-то командные должности в батальоне. Після відмови об'єднання «Самопоміч» від його кандидатури подався на вибори через партію «Укроп» та отримав мандат у Білоцерківській міській раді. Офіцерським зібранням батальйону «Донбас» вигнаний з лав підрозділу за недостойну поведінку, визначеними трьома пунктами офіцерського зібрання військового оперативного резерву військової частини 3027 «Донбас» Національної гвардії України. Фагот за останнє время, починаючи з сентября месяц, сам поставил себя вне батальона своими действиями. Після цього був прийнятий до окремої роти «Шторм» НГУ на посаду начальника штабу. За все время службы он практически никогда не присутствовал в расположении роты, ссылаясь на свою занятость в предвыборной программе. Обещал солдатам лучшую жизнь и всякие блага, если станет командиром роты и его изберут депутатом. Тогда многие повелись на эту лапшу. После его отъезда ко мне приходила масса людей, которые ему передавали деньги на ремонт казармы и спрашивали, что было куплено на эти деньги. А я и знать не знал об этом. С допис Віктора Камінського, позивний «Жак», колишнього бійця батальйону «Донбас», командира роти «Шторм». Бабенко відомий своїми скандальними виступами на адресу першого командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка, використанням волонтерських машин та коштів у своїх особистих цілях, будучи вже депутатом Білоцерківської ради. Інших заслуг немає. А ось щодо звинувачень Бабенка, якого комбат Семенченко ніби повів на смерть. 11 серпня 2014 року керівництвом АТО видано наказ, на виконання якого командуванням сектору Б розроблено замисел, одним із завдань якого було блокування силами ЗС України та зачистка від незаконних збройних формувань міста Іловайськ. До бойової операції були залучені сили окремих добровольчих батальйонів. Цитата з офіційної сторінки Генеральної прокуратури України про результати розслідування Іловайської трагедії. Отже, про рішення участі батальйону «Донбас» в Іловайській операції свідчить наказ сектору Д. В офіційному дописі генерал Муженко на сторінці Facebook повідомляє наступне. Рішенням керівника сектору Б генерал-лейтенанта Хомчака РБ було залучено і батальйон Національної гвардії України «Донбас». У проміжному звіті Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування обставин в Іловайську зазначається, що батальйон «Донбас» був виділений для участі в Іловайській операції штабом АТО. 5 серпня в Дніпропетровській обласній державній адміністрації відбулася зустріч генерала Хомчака РБ з командирами добровольчих батальйонів «Донбас», ВЧ-3027 Національної гвардії і добровольчими батальйонами особливого призначення Міністерства внутрішніх справ «Дніпро-1», «Азов» і «Шахтарськ», виділених штабом АТО для операції по зачистці Іловайська.
Тож звинувачення комбата Донбасу Семена Семенченка про самовільне рішення вести підрозділ до Іловайська є не тільки безпідставними, протирічать офіційним свідченням Генеральної прокуратури та слідчої комісії Верховної Ради, а є й відвертою брехнею, аби заплямити репутацію комбата і політика. А сама Генеральна прокуратура визнала, що у діях командира батальйону «Донбас» жодних кримінальних ознак не вбачає. Головною військовою прокуратурою Генеральної прокуратури України розглянуто звернення громадянина Бабенко В.М. щодо протиправних, на його думку, дій командира 2-го батальйону спеціального призначення «Донбас» ВЧ-3027 НГУ Семенченка С.І. та з інших питань. Даних, які б могли свідчити про вчинення Семенченком С.І. кримінального правопорушення, не встановлено. Слідчий військової прокуратури Марущак. Та ці факти є загальновідомими як для військових та слідчих, так і для документалістів та ЗМІ. А вигнаний з батальйону «Донбас» Бабенко раз за разом отримує ефіри у наймасштабніших олігархічних телекомпаніях, де розповсюджує свої непідкріплені нічим звинувачення. Саме так формується суспільна думка. Было предложено для мотивации командиров добровольческих батальонов по 300 тысяч долларов. Скажем так, слух такой, да? Это не то, что слух, да? Об этом говорят командиры как абсолютно нормальный факт. Премия в 300 тысяч долларов была обещана каждому, кто согласится своих вести. Командиру батальона. Автор обвинувачень – людина з оточення Олега Ляшка та член радикальної партії, художник за фахом, який представляється документалістом іловайських подій, не надаючи жодних підтверджень своїм словам, чомусь не намагається звинуватити командирів ані батальйону «Світязь», ані батальйонів «Миротворець», «Дніпро-1», «Херсон», ані будь-яких інших в отриманні хабара. Не розібравшись у подробицях перебігу подій початку операції в Іловайську, такі псевдодокументалісти нав'язують свою хибну думку. Когда командиры Азова и Шахтерска увидели, что они идут на бой, они сказали нет. Уберегли людей. Да, мы не поведем людей в мясорубку. Командир батальйону «Донбас» своїх бійців до Іловайська направив. О 5 ранку 17 серпня на точку збору прибули генерал Яровий С.А. і батальйон «Донбас», який відразу приступив до виконання завдання. Із запізненням на кілька годин прибув батальйон «Дніпро-1». Не прибули батальйони «Азов» і «Шахтарськ», командири яких заявили, що ніякі нові уточнення їх не цікавлять, і вони будуть на місці в понеділок, 18 серпня. Проміжний звіт Тимчасової комісії Верховної Ради з розслідування Іловайської трагедії. На штурм Іловайська батальйон «Донбас» вирушив не на військових, а на цивільних, наданих волонтерами, автівках. На той момент ніякої техніки батальйону «Донбас» виділено не було. Первоначально личный состав батальона был обмундирован в униформу черного цвета и вооружен стрелковым оружием, в том числе автоматами АКС-74У и АК-74. Техника, предоставленная волонтерами автомобили, включая один БТР-60. Официальная сторінка батальону «Донбас» – Википедия. Та й зовсім не кожен добровольчий батальйон у 2014 році міг похизуватися таким забезпеченням волонтерськими автомобілями, як батальйон «Донбас». Вони фактично вмирали з гранати, вони не уходили з поля бою. Но я прекрасно понимаю, что нельзя с такими требованиями подходить ко всем. А ось і повна цитата Семена Семенченка, вирізана з контексту в якості нібито доказу наплювацького відношення командира до тих подій. Як ви поясните от, власне, такі ситуації, коли одна частина тої самої бригади пішла з боєм, друга пішла в Російську Федерацію, а пізніше беззбройною була обстріляна знову ж тими самими терористами на зворотному шляху? Как пояснить действия солдат? Да. Ну, может, и командиров на местах, мы же не знаем. Ну, давайте так, я попробую кратко. Вот я знаю, что люди в нашем батальоне, многие, ну, скажем так, гражданские, которые пошли добровольцами еще до того, как мы стали нацгвардией, они фактически умирали
з гранатою, вони не уходили з поля бою. Но я прекрасно понимаю, что нельзя к такими с такими требованиями подходить ко всем. Есть люди, которые действительно для себя все решили, а есть люди обычные. Але стосується вона зовсім не боїв за Іловайськ, а відношення Семенченка до факту перетину російського кордону українськими військами під час інтенсивних обстрілів ворога. Тільки ми зайшли в Іловайськ, він зразу розвернув камери, з нами зайшли польські журналісти, ще там якісь журналісти, і почав знімати інтерв'ю, що ми захватили Іловайськ. До нас приїжджала маса знімальних груп з усього світу. Потім, як виявилося, що всі ці матеріали використовувалися Семенченком для поповнення благодійного фонду, і гроші тоді просто річкою лилися. Про які саме відео ведеться мова, незрозуміло. Адже якби були такі відеозйомки, чому автори сюжету їх не надали? Та як саме наповнити фонд таким способом, лишається загадкою. Та коли преса поїхала, сталося поранення героїчного комбата. Тож зняти і показати цей епічний момент українському народу не судилося. Адже сталося це не перед телекамерами і фотоапаратами, а на очах простих бійців. Я був недалеко, я пам'ятаю ці крики, комбата ранила. Як хто зарядив? Кстати, наш боєць Донбасові звичайно нажав на бух, он залетів. Так його на вертольоті вивозили, мама, о, швидко він ранен. Серго Зумбулідзе, позивний «Доберман», уродженець Вірменії, хоча всім представляється грузином. Працював поліцейським у Грузії, скандально відомий своїми одіозними заявами в мережі YouTube. Нічого вони себе не представляють, просто бородатий і все. Будем брить. Я тут доберман, який сказав, буду брить. От моє лицо відкрите, шакали. Та трохи пізніше перед чеченським народом все ж довелось вибачитись. Я звиняюсь перед чеченським народом. Був в батальйоні «Донбас» недовго, але в якості добровольця у списках батальйону Зумбулідзе не значився. Та й в боях участі не брав. Але заробити на імені батальйону «Донбас» собі імідж «Шибай голови» встиг. Поранення це було, прилетіла просто міна і осколок йому просто зайшов в інтимне місце, скажімо так. Да, це поранення, це в будь-якому випадку це поранення, але на якому фоні відбулося це поранення? Він наконец-то поїхав, вроде би, як на передній край. Героїчне ранення в дупу. Пострадала спина і дупа. Володимир Шилов, екс-командир 5-ї роти «Донецьк» батальйону «Дніпро-1». Все життя пропрацював міліціонером в Донецьку. Займав переважно керівні посади у відділках карного розшуку та боротьби зі злочинними угрупуваннями. В Іловайську Шилов не був і близько, а до батальйону «Донбас» жодного стосунку ніколи не мав. У 2015 році кандидат на виборах від партії «УКРОП». Серед його нагород – медаль «70 років ЗС СРСР», медаль Російської Федерації «80 років ВДВ», медаль «Карний розшук за доблесть та відвагу» та ряд інших міліцейських відзнак. «Я все-таки 22 года проработал в Донецке в милиции. По роду оперативной деятельности приходилось общаться и с верхами, и с низами. В 2011-м вышел на пенсию, но бывших не бывает, особенно оперативных. Приходится общаться с сепаратистами, конечно. Захватили человека, с которым я работал, допрашивали и отпустили. Да, я с сепаратистами общаюсь, но это же не говорит о том, что я предатель». Интервью с Шиловым, «Інсайдер», серпень 2014 року. Нині працює помічником нардепа від Народного фронту Тетяни Чорновол. Тож формують суспільну думку про поранення комбата боєць, який особисто домовився про здачу в полон свого підрозділу, а двоє інших в Іловайську не були взагалі. А ось що кажуть очевидці. 19 августа я був ранен в місті з комбатом і ще двома бойцами. І нас евакуювали, по-моєму, посілок Гранітне на вертольот.
Так вот, 19-го утром комбат сам хотел проверить передовую. Я не знаю, какой командир піде в пекло, подивитися, что происходит. И тут начался минометный обстрел. Расстояние между нами было 3 метра. Больше получил Семен, потому что ударная волна пошла в его сторону. Меня ранило в ноги, у Семена весь левый бок. Слава богу, живы остались. Интервью бійця батальйону «Донбас» Концелідзе Мераба. Інсайдер, вересень 2014 року. В больнице Мечникова в свое время лечился Семен Семенченко. А сейчас ходит очень много споров относительно того, насколько серьезным было его ранение и был ли он вообще ранен. В первый раз у него были серьезнейшие ранения и спины, и бедер. Так что, думаю, это все его оппозиция рассказывает. Там как раз человек перенес тяжелое ранение. Интервью с головным лікарем лікарні імені Мечникова Сергієм Риженком. Обозріватель, травень 2015 року. Хоча цього в сюжеті сьогодні не покажуть, але в епікризі зазначається. Вогнепальне сліпе поранення грудної клітини, лівої сідничної області, забій лівої легені, перелом сьомого ребра зліва, нижньостороння дольова пневмонія. Перелом заднего отрезка седьмого ребра слева в области перелома и народное тело высокой плотности 8/4. Выписка про поранення з госпіталю МВД. Тож автори сюжету звертають увагу глядача лише на невелику частину правди, аби глядачу таке поранення здавалось смішним. Я вам скажу, що приказа йти в Іловайськ не було. Це була афера Кості Грішина, навіть не Семена Семенченка на той час. Він нас туди затягнув, цей Іловайськ. Під Іловайськом загинуло почти 1500 українських патріотів. Тож, виходячи зі слів Бабенка, саме командир батальйону «Донбас» є винуватцем гибелі наших військових. Хоча операцією командували штаб АТО та керівництво сектору, а їх пряму відповідальність та вину за Іловайську трагедію визнає і слідча комісія Верховної Ради. Помилкові кадрові рішення істотно ускладнили обстановку, а неадекватні дії міністра оборони Гелетея ВВ і начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройними силами України Муженка ВМ призвели до Іловайської трагедії. У боях за Іловайськ брали участь більше 20 військових підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, батальйонів міліції, до керування або впливу на які командир батальйону «Донбас» не міг. Їх мати. Автори сюжету припускають комбату Семенченко і таку фразу. Я взагалі не розумію ось цю шваль, яка кричить о том, що потрібно беречь хлопця. Хоча насправді звучить вона у незмонтованому вигляді зовсім по-іншому. Я взагалі не розумію ось цю шваль, яка кричить о том, що дезертирство – це хорошо, о том, що потрібно беречь хлопців. Нужно. А отвоювати свою землю нужно, а то, що смерть – це неизбежний спутник війни. Це ведь так. Отже, ще один істотний приклад оббріхування народу. Який вигляд має військове мародерство в зоні АТО? Де ви були? Ну, вони сказали, що нас Семенченко послав в Донецьк для того, щоб ми захопили декілька автомобілів, вони все одно попадуть сепаром із автосалонів. Ви знаєте, що ми совершили преступлення, которое это і угон машини, это і фактичний грабіж. А ось і повна цитата Семенченка з програми Hard Talk. Коли ми заходили перший раз, ми знайшли брошені інкасаторські машини одного із банків. Там нічого не було, вони були пусті, але ми їх тут же использовали в качестве счета. Тобто ми їх поставили в бойові порядки. Ви знаєте, що ми совершили преступлення, которое это і угон машини, это і фактичний грабіж. І люди, которые брали машины для забрали перевозки. Забрали с собой? Они там погибли в Іловайську. Вы на них катаетесь? Они в Іловайську погибли. На первых же минутах силам АТО удалось ликвидировать десятки террористов. У них бойцы батальона «Донбас» нашли два украинских бронированных инкассаторских автомобиля. Террористы украли машины у Ощадбанка. От еще один прием манипулювання суспільною думкою. Головне, як бачимо, правильно вирізати потрібні замовнику слова. Никто не знает, какие суммы ему передавались, потому что это происходило либо в пакете, либо в коробке картонной.
Знову ж таки, бездоказове звинувачення. Людина без обличчя та імені розкаже на замовлення будь-що. Та де ж правда? Провладна машина прибігає до всіх можливих та неможливих методів, аби затьмарити українцям очі та приховати правду. Тож перевіряйте факти. Думайте, поширюйте.